І так, народ, дивіться, коли вам потрібно поміняти колодочки, от, колодочки на Audi Q5, їм уже срака. Окрім того, що замінити самі колодки, тут почистити скобу, почистити де потрібно, перемастити пальці, було би ще дуже добре змастити сам циліндрик, ну, звісно, якщо він в хорошому стані. Але такий моментик. От так от виглядає зазвичай змазка для супортів. Ну, ця в частності це антискрепна, а не конкретно для циліндриків. Але у нас було для циліндриків точно такі ж упаковці, як ми робили. Ми набирали її в шприц і шприцом туди заталкували. Ну, якщо хтось займався такою гліматтєю, я думаю, ви розумієте, що це все одно не дуже удобно. А недавно я відкрив для себе от таку от змазочку Xado Very Lube. Це не реклама, але прикол в тому, що в цій ціновій категорії це єдина змазка, яку мені вдалося знайти. Я шукав десь годину-півтори. Якщо хтось знає змазку для супортів в балончику, як ведешка, ви можете написати в коментах. Так, значить, ви такі берете легенько. Вбиваєте, головне не пірвати пильник. Брізгаєте тако. І по всьому периметру стараєтесь пробризкати. Лише є одна біда, що трубочка довго в комплекті не йде. Вам прийдеться від якоїсь ведешки не викидати трубочку, а так? Все нормально, користуйтесь.